І надалі гостро стоїть тема рубки лісу на території Золочівського району. 25 червня 2015 року на сесії Золочівської районної ради депутати прийняли рішення заборонити рубку лісу ЛГП «Галсілліс» на території Золочівського району. Окрім цього, райрада звернулася до прокурора Золочівського району з проханням дати правову оцінку вирубці лісу на території Золочівщини. Також депутати звернулися до правоохоронних та контролюючих органів, аби вони підрахували нанесені збитки вирубкою лісу ЛГП «Галсілліс». Золочівська районна рада звернулася з пропозицією до Львівської обласної ради ліквідувати ЛГП «Галсілліс», а ліси передати територіальним громадам. І творилася вона під деяких проєктів організація, і на сьогоднішній день це дохла організація, без бази, без техніки, без нічого. І рішенням, по такому варто загалом як сьогодні, передалися громадські ліси Дніпра. То давайте ми сьогодні встановимо справедливість, історично. Тому що ті ліси, висаджені ліси і голови сільради, не знають стати тепер. Ті ліси, всі саджені їхні, вони дітьми були ще, їхніми руками. Власниками, селянами, і вами були, не було школи ходили, ходили, садили. Тобто ці ліси, сьогодні ніякого права немає ніхто виплатити рішення. Сьогодні треба прийняти рішення. І ми знаємо, як повага розкривається ці ліси. І що залишається після галців лісу в тих лісах? Ми чуємо там за лісся посаджено. Я знаю, хто посаджено. Я бачу. Якщо сьогодні перестигає бук 90 років, то ніхай не перестигає ще 90 років. Розумієте? Так, як ви робите, так, як ви відноситесь, так, як ви виконуєте свої обов'язки, то сьогодні треба прийняти рішення відібрати ці ліси. Віддати територіальним громадам так, як вони їм належали, так і віддати. Останні сесії Золочівської ради, яка відбулася 25 червня 2015 року, задалось питання про роботу дочірнього підприємства «Галсілліс». Ми прийняли рішення про заборону вирубки лісів на території Золочівського району. Також просили, одним з пунктів ми просили сільських рад, голів сільських рад прийняти відповідні аналогічні рішення і інформувати населення через засоби масової інформації. І мене дивує, що до сьогодні відповідні рішення не прийняті. Якщо сільськими радами не будуть прийняті аналогічних рішень, я би просив мешканців даних сільських рад, де буде проводити вирубку надалі «Галсілліс», звертатися до сільських голів. Оскільки на них було покладено зобов'язання. І на черговій сесії районної ради, яка відбудеться в кінці серпня, на початку вересня, ми будемо тоді також задавати питання сільським головам, чому не були прийняті дані рішення. Оскільки рішення районної ради, яке було прийнято 25 червня 2015 року, воно є обов'язковим для виконання на території Золочівського району. Такому рішенню районної ради передували скарги мешканців району на вирубки лісів. Ми зібралися тут для того, щоб подати свій супротив вирізки лісів, які зараз тут в селі Колтові і Сасовська зона, дуже багато вирізають лісів. Ми представники від людей, які ми ходили по людях, питали багато людей проти цієї вирізки лісів. Дуже багато площ вже вирізано. І ми хочемо, щоб ви прийняли якісь міри для того, щоб зупинити цю вирізку лісів. Тому що це наше майбутнє наших дітей. А якщо не зупинити, це буде просто катастрофа екологічна. Якщо такими масштабами будуть вирізали ліси на нашій території. А скільки такої території? Ну, я так не компетентний в тому, але так по всіх даних, по всіх слухах, десь 5 територій таких є. По 2 гектари? Так, десь в такому районі. Я, тому, тільки так, селі тут? В селі в нашому Колки. Такому є. Так. Так. А по других селах? По других селах я не можу сказати вам, але дуже багато цього є. Села Колтова. Звертаюсь до «Галсілліс», до відповідальної до людини, яка відповідає за оце вирізку, і хочу, щоб він негайно щоб зачистили цю територію і засадили саджанцями. І інші території, які вирізали і нічого не зачистили, не посадили ще, щоб посадили всі саджень, висадили ліс, щоб було для наших дітей і для внуків, і правнуків. І я проти вирізки лісів. Де пише
СР, СР, СР. 2,9, 3,3 і 1,8. То тут та територія. А де пише ВСР, то буде санітарне. Ага. То де зеленим, то твор. А де червоним, то буде спушна. Добре. Бачиш, 3,3, 1,8, 2,9. То скільки буде гектарів? Тут 6,8 грубо, 7 скопіками. Ну, до 9 гектарів. Я голова громадської організації рибалок любителів Сасівської сільської ради. Основна мета нашої організації – це збереження охорони навколишнього середовища, контроль за природою навколишнього середовища, розвиток рибальства на території нашої сільської ради. Ми зараз знаходимося на території пам'ятки археології 11-12 століття, урочище Городище. 12-го числа почули ми звуки бензопилки, тракторів, що в лісі займаються вирізкою, масовою вирізкою лісу. Прибули сюди на місце події і побачили дійсно, що масово вирізають ліс. Звернулися до депутатів сільської ради, до депутатів районної ради, до голови селищної ради. І коли дійсно виїхали на місце події, побачили страшне чудовище, чим займається наш Галсільліс. Перш за все, я, напевно, розкажу вам про те, що ми на основі розпорядження голови лісу обласної адміністрації від 15 вересня 2003 року за номером 895 прийняли рішення сільської ради про те, щоб на виконання розпорядження голови ОДА передати ліс Сасівської ради Звичайської області, який знаходиться за межами населених пунктів, обласному спеціалізованому господарському підприємству «Галсіліс» з загальною площею 84,7 гектари. То було ще в 2004 році. І на основі того, кожним разом до нас звертається от обласне спеціалізоване господарство «Галсіліс» про те, що на території сільської ради буде проведено соціально-санітарні рубки, вибіркові санітарні рубки, прорідження. Вони нам дають, який квартал, яка площа, і що вони будуть робити. І також доводять нам до відома, що на протязі того-того року, до продовжу 2015 року, буде перераховано кошти в сумі 25 789 гривень за проведення вищезгаданих робіт. У зв'язку з тим, що нам та інформація доходить, але ми, як сільські ради, ми не маємо конкретної інформації, а де розміщений той чи інший квартал. І в зв'язку з тим сталася така ситуація, що в 37-му кварталі, а потім виявилося, що 44-й, буде проводитися роботи на території, яка відведена як археологічний заповідник. Про що ми, власне, знайшли ту табличку, про те, що вже за часів Української Радянської Союзної Республіки воно було наведено до пам'ятки археології 13 століття. І в зв'язку з тим, що громадськість не може погодитися з тим, що на тій пам'ятці будуть проводитися роботи, ми вчора виїхали і заявили керівництву, що ми не погодимо вирубку даної пам'ятки археології. Вчора була викликана з органів правоохоронних органів люди, які припинили їхню діяльність. Ми ще вчора ввечері зробили позачергову сесію, де вирішили звернутися в правоохоронні органи, звернутися в всі інстанції, щоб визначити правомірність дій даного підприємства. Я думаю, що на час розслідування буде призупинено. Ми сьогодні направляємо рішення з зверненням до тих правоохоронних органів. Я думаю, що правоохоронні органи разом з спеціалістами, з громадськістю зроблять всі спроби, щоб незаконність була призупинена. Якщо вони мають законне рішення, якщо, звичайно, ми не будемо їм призупиняти, але того, де стосується інших земельних ділянок, але що стосується пам'ятки археології, то ми зробимо все можливе, щоб вони її не нищили. Тому що це є наша гордість, це є наша історія, це є наша слава. Тому громадськість не допустить
вирубки на тій земельній ділянці. Зараз по розпорядженні президента України не проводяться перевірки державних установ. Чи не користуєтеся ви цим розпорядженням відносно вирубки лісу? Тому що зараз люди обурені вирубкою лісу на Золочівщині. Не знаю, така заборона є, але у нас перевірки були. Це проводили перевірку, як і районна прокуратура спільно з правоохоронними органами району. Були скарги, звернення і в Генеральну прокуратуру від жителів району. І ними проводились перевірки. Серйозних зауважень чи порушень не виявлено. Ми, звичайно, могли би зіслатися на ту заборону президента, але якраз ми цього не робили, і моя присутність тут, і проведення перевірок, і я і надалі знаю ситуацію, яка напружена, не заперечую проти жодних перевірок, навпаки, хочу, щоб вони відбулися, щоб пройшли, і що хоча б вже на рівні, скажімо так, правоохоронних органів знялися питання. А то, що населення обурюється рубками лісу, ну, скажіть, будь ласка, ми рубаємо згідно свого приросту. Тобто є... Зараз дуже говорять про вирубку 150 кубів виробленого дуба в Сновичах, в Сасові, в Сасівському лісництві. Ви розумієте, у нас там, згідно, я так по пам'яті скажу, я не знав, які будуть запитання, але по пам'яті на цей рік у нас є близько 700 кубометрів дуба до вирубки в різних ділянках, не в одній ділянці. Є сосна, так само десь 1500 кубів, і є інші породи, м'яколистяні, твердолистяні, які є. Ми взагалі ми рубаємо 4500 в рік, це згідно нашого приросту, згідно тих дозвільних документів, які нам дають це право робити. Тут немає ніяких порушень з цієї сторони. Скажіть, будь ласка, чи забезпечується примноження лісових ресурсів зараз і чи поліпшується екологічний стан довкілля? Ну, звичайно, на кожний рік Золочівським РЛГП «Галсиліс» і цей останні роки не виняток проводилися рубки і відповідно проводилася посадка лісу. Минулому році, зокрема, було посаджено 16,1 гектара лісу, які добре, гарно прижилися, і на сьогоднішній день ми проводимо вже догляди за даними лісовими культурами, як і за лісовими культурами попередніх років, і можемо сказати, що наші пагорби і ліси голими не будуть. Незважаючи на рішення сесії Золочівської районної ради, вирубка лісу на території району продовжується. 8 липня 2015 року «Галсиліс» подав на Золочівську районну раду до суду. Підприємство ЛГП «Галсиліс» подало позов до суду на Золочівську районну раду з участю третьої особи обласного комунального спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Галсиліс» про визнання протиправним та скасування рішення Золочівської районної ради номер 506 від 25 червня 2015 року. Справу призначено до попереднього судового засідання на 11 годину 40 хвилин 17 серпня 2015 року в приміщенні Золочівського районного суду Львівської області під головуванням судді Сивака Володимира Миколайовича. Отож, чим закінчиться це питання і яке рішення прийме суд, дізнаємося невдовзі.